Не город, а село. Завжди розпалюємо, палимо, щоб тепло було. Палить у грубці, попри те, що є газовий котел, розповідає 89-річна жителька лісових Гринівців Галина Чуйко. Економія і все, як там палити, там, то й менше газу йде, і менше, і дров менше треба. Газету взяла, сухенькі гіляшки я завжди собі маю, щоб покласти, щоб так розпалити. Ігор Кузін з дружиною та 5 дітьми 5 місяців тому переїхали з Херсонщини у село Маломолинці Хмельницького району. Чоловік каже, газову грубку переробив під опалення на твердому паливі. Пічним опаленням користуватися вміє. Я переробив, бо я газом не хочу, бо я лучше дровами. Тут і розгорається, ці двері я закриваю, там, виходить, пепел падає туди. І кожне утро, виходить, я вичищаю туди пепел. Це дві кімнати опалюються, ну і кухонька опалюється. На печі заборонено складувати всі горючі матеріали. Пожежники зробили зауваження, щоб не сушили речі на грубці, говорить мати трьох дітей, жителька села Маломолинці Ганна Вільчинська. Щоб було зашпаровано, щоб не було коло, щоб була бляха, щоб там, де дрова, щоб жаринка не впала. І щоб не було ніде на грубці нічого горючого. Тут от дрова ложите. Воно все, що собі звертаєш, паде сюди, це забрала. Мати дев'ятьох дітей Ірина Волошина каже, користується пічкою на твердому паливі, купленою в магазині. На ній готує і їжу. 8 чоловік на даний час зараз тут у хаті. Палимо, що кожен день. Поки не засипаємо, то поле палимо. А їсти варити 3-4 рази на день. Начальник відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій області Дмитро Воронов каже, 60% пожеж у житловому секторі трапляється під час опалювального сезону. Загинула 21 особа. Основні причини виникнення пожежі в житловому секторі – це є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Основні недоліки – використовуються печі, які мають тріщини, використовуються легкозаймисті рідини та речовини для розпалювання цих печей, а також складуються горючі матеріали безпосередньо перед топковими отворами. За словами Дмитра Урунова, в області зросла кількість пожеж. На сьогодні сталося 1584 пожежі проти 1267 за аналогічний період минулого року. Через пожежі в області з початку року загинуло 50 людей. На 15% зросла кількість пожеж в Хмельницькій територіальній громаді порівняно з минулим роком. 718 пожеж проти 830 відповідно. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.